Перша рота, ліворуч, друга, праворуч, на перекрестя. Усач, давай! Давай! Все нормально? Тримайте позицію. Шульц, Шульц, ти куди? Стоять, стоять, снайпер! Кулеметник, прикрий! Приготуємо охоп. Готовий. Треба якось витягнути. На таку снайпер! На таку снайпер! Не чую! Повтори! Бачу, він на даху! Скіп 300! Скіп 300! Двухсотий. Це Бешут. У нас два двохсотих. Термінова евакуація. Повторюю, термінова евакуація. Два двохсотих. Бешут, прийом. На зв'язку. Підкріплення не буде. Ти живий? Та живий. Стати можеш? Так. Треба відходити. Только этого еще не хватало.